Справа номер 610. Розв'яжіть рівняння. Номер 1. 3х мінус 5 в квадраті мінус 49. Давайте ми одразу напишемо 49 як 7 в квадраті. Дорівнює 0. Давайте використаємо формулу різниці квадратів. Це в нас буде 3х мінус 5 мінус 7 помножене на 3х мінус 5 та плюс 7. Дорівнює 0. Зведемо подібні додатки. Мінус 5 мінус 7. Це в нас буде 3х мінус 12 помножене на 3х плюс 2. 7 мінус 5. Дорівнює 0. Коли у нас добуток дорівнює 0, це значить один з його додатків дорівнює 0. Тобто 3х мінус 12 дорівнює 0, або ж 3х плюс 2 дорівнює 0. Х буде дорівнювати, 3х буде дорівнювати 12, х буде дорівнювати 12 поділене на 3 – 4, або 3х дорівнює мінус 2, х буде дорівнювати мінус 2 треті. Відповідь – коренями даного рівняння є 4 та мінус 2 треті. Номер 2. 4х плюс 7 в квадраті мінус 9х в квадраті дорівнює 0. Перепишемо. 4х плюс 7 в квадраті мінус 9 запишемо як 3 в квадраті. Та винесемо показник степеня за дужечки. Це буде 3х в квадраті. Далі, використовуючи формулу для різниці квадратів, напишемо 4х плюс 7 мінус 3х помножене на 4х плюс 7 плюс 3х. Дорівнює. Зведемо подібні додатки. Це в нас буде х плюс 7 помножене на 7х плюс 7 дорівнює 0. Маємо х плюс 7 дорівнює 0 або 7х плюс 7 дорівнює 0. Тобто х дорівнює мінус 7 або ж х буде дорівнювати 7х буде дорівнювати мінус 7, х буде дорівнювати мінус 1. Відповідь. Коренями даного рівняння є мінус 7 та мінус 1. Вправа номер 611. Розв'яжіть рівняння. 16 мінус 6 мінус 11х в квадраті дорівнює 0. 16 представимо як 4 в квадраті. Переписуємо мінус 6 мінус 11х в квадраті дорівнює 0. Розкладемо на множники. Це буде 4 мінус, ставимо дужечку, 6 мінус 11х помножене на 4 плюс 6 мінус 11х дорівнює 0. Розкриємо дужечки у першому множнику. Це буде 4 мінус 6 плюс 11х. Тут маємо 10 мінус 11х дорівнює 0. Зведемо подібні додатки. Буде мінус 2 плюс 11х, а тут 10 мінус 11х дорівнює 0. Тобто або ж мінус 2 плюс 11х дорівнює 0, або 10 мінус 11х дорівнює 0. 11х буде дорівнювати 2. Х буде дорівнювати 2 11. Або ж мінус 11х буде дорівнювати 10, переносимо в праву частину, мінус 10. Тобто х буде дорівнювати мінус 10 поділене на 11, мінус на мінус плюс буде 10 11. Відповідь. Це рівняння має два корені, 2 11 та 10 11. Номер 2. 7м мінус 13 в квадраті мінус 9м плюс 19 в квадраті дорівнює 0. Перепишемо. 7м мінус 13
мінус 9М, ставимо дужечку, плюс 19, множимо на таку ж саму суму 7М мінус 13 плюс 9М плюс 19 дорівнює 0. Переписуємо. 7М мінус 13 мінус 9М мінус 19. Помножено. 7М та 9М зводимо, буде 16М. 19 мінус 13 буде плюс 6, дорівнює 0. Зводимо додатки також в першому множнику 7М мінус 9М. Це буде мінус 2М. Мінус 13 мінус 19. Це в нас буде мінус 32. 16М плюс 6 дорівнює 0. Тобто, або ж мінус 2М мінус 32 дорівнює 0, або 16М плюс 6 дорівнює 0. Мінус 2М дорівнює 32, значить М дорівнює 32 поділене на мінус 2 буде мінус 16. Або 16М дорівнює мінус 6, М має дорівнювати мінус 6 16. Скоротимо. Скоротимо на 2, це в нас буде мінус 3 8. Відповідь: кореннями цього рівняння є мінус 16 та мінус 3 8. Вправа номер 612. Доведіть, що при будь-якому натуральному значенні N значення виразу націло ділиться на 7. 1. Перепишемо. 7N плюс 4 в квадраті, а 9 розпишемо як 3 в квадраті. Давайте використаємо формулу різниці квадратів та розкладемо на множники. Це буде 7n плюс 4 мінус 3 помножене на 7n плюс 4 плюс 3. Дорівнює 7n плюс 1 помножити на 7n плюс 7. Давайте з другого множника винесемо спільний множник 7 та запишемо його на першому місці. Отримаємо 7, переписуємо 7n плюс 1, у нас залишиться n плюс 1. Отже, ми знайшли спільний множник 7, тобто наш вираз буде націло ділитися на 7. Номер 2. 8n плюс 1 в квадраті мінус 3n мінус 1 в квадраті. Потрібно довести, що цей вираз націло ділиться на 11. Давайте розкладемо на множники. 8n плюс 1 мінус дужечка 3n мінус 1 помножене на 8n плюс 1 плюс 3n мінус 1 дорівнює. Перепишемо. 8n плюс 1 мінус 3n плюс 1 помножене, почнемо зводити доданки, 8n плюс 3n, це в нас буде 11n, просто 11n, 1 та мінус 1 скорочується. Дивіться, що в нас тут залишається? 5n плюс 2 помножене на 11 та помножене на n. Дивіться, ми розклали цей вираз на добуток трьох множників, один з яких є 11. А отже, цей вираз націло ділиться на 11. Номер 3. 3n плюс 7 в квадраті мінус 3n мінус 5 в квадраті. Потрібно довести, що цей вираз ділиться націло на 24. Запишемо. 3n плюс 7 мінус 3n мінус 5 помножити на суму 3n плюс 7 плюс 3n мінус 5. Відкриємо дужечки, отримаємо 3n плюс 7 мінус 3n плюс 5. А тут маємо, зведемо подібні доданки, 3n плюс 3m 6n плюс 2. 3n та 3n скорочуємо. 7 плюс 5 у нас буде 12,
помножене на 6n плюс 2. Давайте з другого множника винесемо спільний множник 2. Це в нас буде 24, а тут у нас залишиться 3n плюс 1. Ми знайшли спільний множник 24, а отже цей вираз націло ділиться на 24. Номер 4. 7n плюс 6 в квадраті мінус 2n мінус 9 в квадраті. Розкладемо на множники. 7n плюс 6 мінус 2n мінус 9. Не забуваємо про дужечки. 7n плюс 6 плюс 2n мінус 9. Давайте перепишемо. Це буде 7n плюс 6 мінус 2n плюс 9. Тут зводимо подібні доданки. 7n та 2n. Це в нас буде 9n. 6 та мінус 9 буде мінус 3. Також зводимо у першому множнику доданки. Це буде 7n мінус 2n, 5n плюс 15. А тут маємо 9n мінус 3. Давайте з першого множника винесемо 5 як спільний множник. Що в нас залишиться? N плюс, а тут у нас буде 15 поділене на 5, залишається 3. А з другого множника винесемо 3 як спільний множник. Тоді 9 поділене на 3 – це в нас буде 3n мінус 1. 5 помножене на 3 – це в нас буде 15. n плюс 2, n плюс 3 помножене на 3n мінус 1. Тобто ми знайшли спільний множник 15, а отже наш вираз буде націло ділитися на 15.